Днями спортсмени СК «Кремень-Дзюдо» привезли гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни та теплих ковдр до села Розлив Херсонської області. Дзюдо більше, ніж спорт. Він об'єднує не тільки в масштабі спорту на татамі, а об'єднує нас загалом і по всьому світу. Тому ми допомагаємо нашим друзям з Херсону, ми з ними товаришуємо вже більше 10 років. Для місцевих мешканців допомога від кременчуцьких спортсменів була цінною та важливою, адже село знаходиться безпосередньо на першій лінії зіткнення. Вони були дуже задоволені, всі казали дякую, і ми кажемо їм дякую, що вони змогли вистояти ці складні 9 місяців їхнього життя. Допомогу самотужки збирали тренери, вихованці спортивного клубу та їхні батьки. Там дуже складно, майже нічого не працює. Люди були більше 9 місяців окупації. Тому ми вирішили запустити таку ініціативу, збирали продукти різноманітні. Батьки спортсменів їх зносили до нашого залу. Також ми відкрили картку банку, монобанку для збору коштів. На ці кошти ми закупили також багато консервів, крупів. На своєму мікроавтобусі ми це все загрузили. На місці наші дії координували президент міської федерації дзюдо Віталій Савченко, а також президент обласної федерації Херсонської області Іван Литвиненко. Спортсмени дякують усім, хто підтримав ініціативу, адже тільки об'єднавшись, ми переможемо. Дякуємо всім, хто долучився до збору коштів і продуктів для відвойованих територій. Це не тільки мої слова, але й слова жителів даного села. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.